Стоп залежності. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх зібрала представників освіти, медицини, правоохоронних органів і владців. І ми говорили на сущі проблеми, які зараз столкнулися наші дітлахи в зв'язку з війною. А проблем чимало. В координаційній раді розповідають, тільки торік направили на лікування 19 дітей з сильним отруєнням психотропами. Їм від 12 до 17 років. Але велика кількість ще залишається, які щодня виявляються, але не направляються, там не попадають під цю статистику. У нас зараз в області вводиться офіцер безпеки, який буде діяти в освітніх закладах. У нас широко внедряється і участкові громади. Проводять профілактику наркоманії медики Дніпропетровщини. Організовують круглі столи, онлайн і офлайн зустрічі. Запрошують на них молодь. Як наслідок військової агресії і як слідство цього, діти перебувають у тривожному стані і спостерігаються також і вживання психотропних речовин. Працюють в області не лише з дітьми, а й з їхніми батьками та вчителями. Роботу проводять в навчальних закладах. Це психолого-педагогічний супровід і робота закладів позашкільної освіти. Протягом 2023 року для здобувачів освіти було проведено понад 11 тисяч тематичних інформаційно-просвітницьких заходів. Ми долучали більше 430 представників територіальних органів та структурних підрозділів Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Та війна все одно загострює питання залежності, кажуть у координаційній раді. Кількість неповнолітніх в реабілітаційних центрах у 2023-му зросла на 10%. За ось цей 23-й рік тільки до нашої філії, Дніпропетровської філії, звернулося біля 500 родин батьків неповнолітніх. Я розумію, що це далеко не всі, хто має цю проблему. Аби вчасно виявляти проблеми тих, хто не звертається до фахівців, і запобігати поширенню наркоманії серед молоді, і працює координаційна рада Дніпропетровщини, каже її очільник Михайло Кошляк. Координаційна рада потрібна для того, щоб виявляти та допомагати дітям, які попали в складну ситуацію, зв'язану з наркотиком, з наркотичною залежністю. Ідея одна – спасти наших дітей. І ми долучаємо всі наші заклади, долучаємо наші можливості, щоб у дітлахов щоб було хорошо. Наступного разу координаційна рада збереться за півроку. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».